Інгулець приймав Волинь. Інгулець приймав Волинь. Я бачу, Олександр, скажіть, ви так ближче до кінця передачі, вже так трошки, ну, вже зрозуміло, що сьогодні ніякої битви не буде. Я ж вам обіцяв на початку, що буде мир. Драку не заказали сьогодні. Все мир, сьогодні все добре. Інгулець Волинь. Ще один поєдинок, останній поєдинок у нашому огляді, поєдинок, останній поєдинок 1/16 фіналу Кубка України. Знову ж таки, тут сенсації не сталося, тут команда Віталія Кварцяного перемогла не зовсім спокійно, але перемогла. От був момент у Інгульця на початку, але, в принципі, тут, ну, кваліфікація тих футболістів, які є зараз у Волині, вона все-таки дозволяє такі команди проходити достатньо просто. Бачите, тут Матей, що хотів, то робив. Простріл. Смотря по обзорам, у всіх команд є свої моменти. Діденко забив м'яч у ворота суперників. Лідер другої ліги. Бачите, скільки людей прийшло подивитися на Волинь і на порівняти своїх, так би мовити, на такому рівні. О, Віталій Володимирович Кварцяний. Зовсім неспокійний навіть в матчі з Інгульцем. Вже міг би посидіти собі просто там десь. Ні, все рівно на ногах. Ну, все треба держати під контролем. Кобахідзе, бачите, продерся тут. Ну, правою ногою, я думаю, я сумніваюся, що він міг би краще. І тут арбітр ставить пенальті. Ставить пенальті. І Матей. Матей, який зробив гол для Діденка. Він пішов реалізовувати це пенальті. І нарешті Волинь почала забивати з пенальті. А то десь два сезони просто не мала можливості навіть забити з пенальті. Ну і Волинь достатньо спокійно перемогла. Олександр Олексійович, рано, безперечно, говорити, але от хотілося б все-таки от почути, можуть бути сенсації взагалі? От такі, от, там, наприклад, фінал, там, Волинь, Олександрія. Ні, ну ви Карпати вспоминали, там 2005 год, треба було вспомнити, коли Карпати стали обладателями Кубка СССР. Та мене травлять всі в редакції, що я тільки то і згадаю, бо більше нема що згадати, Олександр Олексійович, що ви вирішили мене тут притравити. Ну, а як ви думаєте? Олександр Олексійович. Кубок для того есть, чтобы сенсации происходили. Это же интрига. А интрига – это тоже интересно.